продовжимо збільшувати паркувальний простір Одеси. Хочу вам повідомити, що розпочата нам у 2022 році робота вже приносить свої позитивні результати. Так, у 2023 році надходження в міську казну від сплати збору та запаркування склали майже 50 мільйонів гривень. Це, зокрема, дає змогу допомагати також Збройним силам. До того ж, наші транспортні фахівці визначають, що в тих місцях, де вже реалізоване платне паркування, збільшилася пропускна спроможність доріг. Шановні присутні, низка проєктів рішень нашого порядку денного пов'язані з призначенням КП «Одеськ Транспарксервіс» оператором ще декількох майданчиків по вулицях Садовий, Малий Арнаутський, Великий Арнаутський. Це ще додатково 821 машина місце, що дозволить збільшити надходження до бюджету десь на 470 тисяч гривень щомісячно.